Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Як правильно позиціонувати себе у соціальних мережах? Про це сьогодні розмовляли у Хмельницькому. Розмову про соцмережі продовжуємо у нашій студії разом із Анастасією Станік, блогеркою, у якої понад 1 000 000 підписників, та Олександрою Струмчицькою, директоркою SMM-компанії. Доброго вечора. Доброго вечора. Олександро, ви аналізували хмельницьких блогерів. Які особливості у них відзначили? Навіть мені цікаво. Так, навіть вам цікаво. Ну, перед тим, як сказати взагалі про особливості, хочу сказати про цінність соціальних мереж, взагалі для кого вони були створені. Вони були створені перш за все для тих, хто нічого не чує і нічого не може сказати. І в певний момент, насправді, оця вся аудиторія перетворилася в більшості випадків на тих, хто нічого не чує і нічого не може сказати, а просто в якийсь момент займає нішу тих, хто переглядає. І коли говорити про якісь особливості, то насправді хочу виокремити, що аудиторія Хмельницька, вона є більш вищого рівня, порівнюючи якісь міста Західної України. Це надзвичайно приємно, оскільки десь прийшовши працювати в цей регіон, і зрозуміло, що тут є з ким працювати, тут є на кого орієнтуватися, і є насправді з кого брати приклад для таких компаній, як я, оскільки якісь особливості самої аудиторії, прямолінійність, Настя лайк. Прямолінійність і небажання просто робити якісь пропорційні систематичні речі, які не завжди є прихильними для тої аудиторії, яка зацікавлена просто купувати продукт. І такі речі для мене, як директора компанії, яка в більшості випадків приймає стратегічні рішення, до кого йти, до кого звертатися, з чим працювати, тут вони мені імпонують і в якомусь такому темпі насправді надихаюся. Ви приїхали до нас із Тернополя. Цікаво, у кого із тамтешніх блогерів найбільше підписників? Скільки їх? Скільки їх? Їх в сумі? Який там самий топовий блогер? Скільки у нього підписників? Топовий блогер Таня Принкович у нас. В неї близько 600 підписників. А у Анастасії із Хмельницького 1 200 000. Я нічого не натякаю. 4 дні тому Інстаграм Хмельницького створив рейтинг топ-100 хмельницьких блогерів. Анастасія, ви на другому місці одразу після Лесі Нікітюк. Які ваші враження від цього рейтингу? Насправді, я не дуже орієнтуюся на рейтинг. Я б навіть більше орієнтувалася на статистику сторінки. Зараз всі блогери мене зрозуміють. Я щаслива, я пишаюсь тим, що я в маленькому місті, я звичайна дівчина, яка виросла тут, яка народилася тут, яка вчилася. І ось у мене з Хмельницького 1 200 000 підписників. Хіба це не круто? А от цікаво, 1 200 000 – це найбільше у Хмельницькому, чи, можливо, навіть у всьому нашому краї, Хмельницькій області? Ви не знаєте, більше за вас підписників? В Хмельницькому краї, я не знаю. Якщо чесно, не знаю, напевно, більше. Я не дивлюся на цифру, я ж кажу, я дивлюся на статистику, я дивлюся на людей. Я поважаю людей, в кого 10 підписників в Інстаграмі. Мені байдуже на цифри, мені байдуже, яка людина. Це в першу чергу. Десятку найпопулярніших блогерів міста замкнув хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Він нам розповів, що веде свій блог самостійно. І кожен ранок починає з того, що відповідає на коментарі та дірект. Давайте послухаємо його коментар. Два роки тому я розпочав особисто вести сторінку в Інстаграмі. За 2 роки в мене вже понад 27 тисяч підписників. Я намагаюся бути активним. Я аж ніяк не є інстаблогером, як це сьогодні модно і популярно. Я є посадовою особою, є людиною активною, яка намагається так само бути активною в соціальних мережах. Мені подобається звітувати перед містянами за реалізовані об'єкти, проекти, видимі, невидимі. Крім того,
це дійсно майданчик, скажімо, для реагування на проблему. Бо під кожним моїм постом завжди є добрі 30-40 коментарів, де частина містян дякує, а частина містян теж природньо звертається з іншою проблематикою. Бо коли ми робимо, наприклад, одну вулицю, то сусідня відразу хоче, аби робили її. Я так само намагаюся іноді відписувати, коментувати, деколи активно відповідаю в особистих повідомленнях. І для мене це теж свого роду такий майданчик для спілкування. В тому числі, скажімо, і майданчик Фейсбука. Фейсбук я веду вже десь років 7-8, а можливо і більше. Теж це моя особиста сторінка, куди я маю, тільки я маю доступ. В мене в Фейсбуці так само понад 27 тисяч підписників. Фейсбук в мене це трошки навіть ширший майданчик, бо для діалогу, для формату типу громадська приймальна, Фейсбук для мене більш зручніший. Час від часу, навіть коли з'являється якась публікація суспільно значима, всі коментарі потім виокремлюються, і по них, якщо вони адекватні, конструктивні, даються доручення відповідним службам. Тобто для мене це теж система управління містом. І Фейсбук, і Інстаграм. Я на цьому випадку кажу, що, друзі, ну не треба чекати особистого прийому міського голови. Можна просто написати в соцмережах. Це не означає, що за помахом чарівної палички воно вирішиться, бо ми не чарівники. Ну, але однозначно ця проблема буде взята до розгляду. І так як і індивідуальні звернення, да, в нас 65-70% вирішених з тої кількості, які звертаються, так і через соцмережі. Ми працюємо для вас наживо, тому запрошуємо долучатися до нашої розмови. Телефонуйте. Номер телефону ви бачите зараз на екранах, а також можете ставити свої питання у коментарях під прямою трансляцією на сторінці «UA Поділля» у Фейсбуці. Олександро, для нашого мера його особиста сторінка стала такою інтернет-приймальною, а ви сьогодні навчали, як правильно позиціонувати себе в соцмережах, у тому числі у Інстаграмі. Отож, наскільки це важливо взагалі, себе правильно позиціонувати там? Це надзвичайно важливо по одній простій причині. Хочу, до речі, відмітити мера. Це насправді респект за подібну реалізацію ідеї, оскільки в чому взагалі цінність таких речей? На сьогодні соціальні мережі і будь-які інші інтернет-інструменти є лише інструментами. І вони допомагають можливість масштабувати саму цінність, саму ідею. І отакий підхід, він допомагає популяризувати. Оскільки тільки надзвичайно сильні люди можуть дозволити собі популяризувати ці ідеї в онлайн, оскільки це, якщо були якісь зовсім інші ролі, не ця прямолінійність, про яку я вже раніше говорила, то це би було важко робити, коли ми бачимо за екраном одну людину, а в реальному житті зовсім іншу. І якщо є тільки ця можливість робити, цього позиціонування офлайн-онлайн, воно не розмежовується. Офлайн – це звичайна ціль, там, покращення блага міста. І якщо це можна робити за допомогою соціальних мереж, його покращувати, то чому ні, чому не масштабувати? І в свій час хочу сказати, що надзвичайно важливо використовувати по максимуму зараз соціальні мережі для кожного звичайного користувача, оскільки вже використання соціальних мереж зараз можна назвати як базовий навик. Я, створюючи свою школу, в якийсь певний момент зрозуміла і поставила чітку місію, що ми маємо створювати екосистему професійних користувачів соціальних мереж. Бо до певного моменту, зараз, до прикладу, соціальні мережі, моя особиста сторінка, є моєю візитівкою, і мені в деякій мірі або моїм колегам не потрібно надсилати там резюме, де я була, що робила. Достатньо показати мою сторінку, і будуть відповіді на це питання, наскільки я комунікабельна, наскільки я грамотна, де я працювала, що я робила і так далі. І додаткова зустріч, вона десь паралельно це все може підтвердити. Тому я за правильне це позиціонування, оскільки це інструмент для масштабування. Є ціль в житті, можна її масштабувати через соціальні мережі. Дивлюся на посмішку Анастасії і гадаю, що вона хоче щось додати. Ні, насправді я нічого не хочу додати. Я хочу сказати, що це дійсно правда. Кожного дня, особливо якщо ти блогер, у вас просто компанія, ви не можете публікувати, що ви їсте, що ви робите і куди ви ходите. А ми, блогери, ми показуємо ще все просто від нуля. Всі скелети в шафі. Всі повністю. Ну, ти не можеш приховувати аж нічого. Якщо в тебе поганий настрій, ти про це покажеш, де ти їла, ти про це покажеш. Тому що якщо ти пропадаєш хоча б на годину, твої підписники просто рознесуть твій дірик. Ти скажуть, Настя, що сталося? Де ти ділася? Куди ти зникла? Повернися, бо ми хвилюємося. Тобто, Настя дрімає. Просто не можу я лягти навіть спати, тому що я пропаду мінімум на годину, і це буде дуже недобре, бо потім дуже багато адміністратора розгрібати директ.
там, я вам скажу, що, знаєте, як то кажуть, в поліції вже навіть можуть писати, якщо щось сталося, то я викреслена з полі зору, тому що все можна побачити через сторіс. Колись, коли я, наприклад, починала, не було сторісу, були тільки пости, і ти могла там один день написати, другий день написати, а зараз сторіс, і ти знімаєш просто цілодобово. В тебе робота цілодобово, і ти показуєш своє життя. Настя, а з чого ви починали? У вас 1 200 000 підписників. 1 000 000. Як ви привернули їх увагу до себе? Насправді, я ніколи не рвалася бути блогером, бути відомою. Я якось спокійно до цього реагувала. Я дуже активна по житті, надто активна, я б навіть так сказала. І коли в мене сталася вагітність після одруження, зрозуміло, що я не могла бути на роботі 24/7, тому що всі ми знаємо, жінки, що таке токсикоз, коли тебе нудить і ти не хочеш просто жити. Я почала більше проводити час вдома, але від того, що в мене немає роботи, я почала вести активно свою сторінку. Тоді не було поняття блогер. Я не знала, що таке блогер. Блогер я з'явилася через півроку після того, як я вже писала пости. Я почала писати про свою вагітність. Мені було просто цікаво відкриватися людям, читати поради, якщо мені писали, як там побороти токсикоз, як правильно здати аналізи, куди краще піти. Я вела просто для своїх хмельничан, адже вони могли порадити клініку, могли порадити лікаря, могли порадити ліки чи ще щось під час моєї вагітності. Я просто розповідала про свій стан здоров'я. Мені було це от цікаво, актуально, я спілкувалася ніби наживо з людиною через коментарі. І буквально тиждень я бачу, мої кількість підписників все збільшується, збільшується. Їм не цікаво було читати якісь там інструменти, що там в Гуглі можна вбити. Будь-яку інформацію, якусь, от кажуть, блог має бути надто інформативний. Я з цим, от як я, блогер, який відкриваю душу, я з цим не погоджуюсь. Інформативно можна відкрити Google і вести будь-яку тему, рецепт, ще щось. Люди хочуть що? Вони хочуть серіал. Вони хочуть бачити, що ти робиш. В нас, блогерів, серіал, який в проміжок всього часу. Якщо я сьогодні посварилася з чоловіком, то там незвідомо, коли я помирюся, не в наступній серії, чи це буде через годині, чи не в наступному сторі, чи це буде через рік, чи це буде через два. Блогер – це серіал, який просто в проміжок всього свого життя публікує, ну, поки буде дійсно ця соцмережа, звичайно. А от ще цікаво, що от SMM-агентства, от ви якраз являєтесь директоркою одної з такого, вони пропонують свої платні послуги, щоб, скажімо так, розкручувати свої акаунти. У вас був такий досвід? Ви зверталися за допомогою? Чи ви все самі? Я сама. Знаєте чому? Тому що я менеджер шоу-бізнесу, а я на цю сферу навчалася. І мені особисто не потрібен. А якщо ти людина, і ти дуже хочеш, звичайна людина, ти дуже хочеш стати блогером, ти не розумієшся в інструментах, ця компанія – це просто палочка-виручалочка, які можуть зробити всю справу за тебе. Тобто, якщо ти не навчалась, якщо в тебе немає азів, які я пройшла в своєму університеті за 4 роки, то, ну, звичайно, це круто, якщо ти маєш кошти оплатити, найняти, щоб тобі допомогли. Якщо ні, Google допомогу вам все розповідають. Навіть не Google, навіть є блогери, які багато діляться своїм досвідом. Вони пишуть про кожний пост, як вони починали. Насправді, блогери, які починали в мій час, а це було 4 роки тому, було набагато простіше. По-перше, Інстаграм був звичайний. Якщо ти опублікувала годину назад пост, то він годину назад і опублікувався всім людям. Не так, як зараз, що якщо в тебе вовлеченість менше, тебе не опублікує Інстаграм стрічку. Якщо в тебе там лайків менше, тебе не покажуть навіть кількості своїх підписників. Я вже мовчу про топ-публікації. Тобто це все зараз набагато важче, я вам просто відверто скажу. Раніше, коли в тебе було 10 тисяч підписників, це вже просто уровень бок. А зараз 10 тисяч підписників, ти молодець. Ну, тобі треба розвиватися, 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 ще раз розвиватися, для того, щоб ти вийшов на рівень середнього блогерства. От хотів ще у вас у двох уточнити на рахунок компанії. Дуже часто приходять повідомлення у дірект людям, і якісь люди пропонують за гроші розвивати їх особисті або бізнес-сторінки. Чи можна довіряти таким повідомленням, таким компаніям, і взагалі як їх перевіряти на якість перед тим, як віддати рідненькі гроші? Давайте ми уточнимо. Люди пропонують вам розіграш чи пропонують вам просування? Якщо просування. Розіграш, це буде до мене, якщо давайте просування. Так. Ви про просування розповісте, а ви про розіграш нам. Дивіться, зараз дуже багато є шахраїв в Інстаграмі, і це прям, я зараз Америку не відкрила.
Як вони розводять? Я можу також взяти будь-яку сторінку, написати, я тобі проведу розіграш з якимось там лівим блогером, і в тебе там прийде кількість підписників така-то, така-то. Ти ж не знаєш, кому ти гроші відправляєш. Угу. По суті, а гроші через наперед це потрібно, так, відправляти? Звісно, ти не можеш оплатити потім. Ти можеш пропасти, так і я можу пропасти, логічно. Все платиться наперед. Тому зараз є таке поняття, як іменні розіграші від блогерів. Блогер несе відповідальність. Тобто, до прикладу, в мій розіграш, в мене є мій організатор, який він збирає кошти, який він робить розсилку. Відповідно, якщо людина напише: «Настя, це твій організатор, я, як своєї особистої сторінки, роблю підтвердження, так, це мій, ти можеш оплачувати, я за це несу відповідальність». Не він, а я несу відповідальність, тому що це мій іменний розіграш. Через це зараз самопросуваються іменні розіграші. А раніше можна було, будь-який розіграш, здається, оплачуєш, але потім через кількість шахраїв почали блогери переставати це рекламувати, тому що ти рекламуєш, кількість йде, або ти рекламуєш набір спонсорів неперевіреного організатора, люди скидують гроші, а потім з тебе просять. І ти, здається, кажеш, це не мій іменний розіграш, я, відповідно, не несу прям відповідальність за нього. Тому зараз краще, якщо ти хочеш просувати свою особисту сторінку або там бізнесу сторінку, то через іменні розіграші, тому що в тебе є людина, яка за це відповідає. А якщо не про розіграші говорити? А якщо не про розіграші, взагалі про пропозиції зі сторони бізнесу, то вони поділяються в нашому напрямку на дві реально категорії. Перша категорія – це набір людей, акаунтів, які намагаються скидати пропозиції по маслукінгу, маслайкінгу і так далі. Що вони ніби обіцяють просування сторінки. Під просуванням сторінки просто мається на увазі збільшення її охоплення, яка в більшості випадків жодним чином не допомагає тій чи іншій компанії реалізувати її якихось своїх основних цілей. Оскільки це можна називати шахрайством чи не можна? Не можна називати шахрайством, це можна називати просто неграмотною купівлею зі сторони клієнта. Він купує, не зовсім розуміючи, що платить гроші, надіється на якийсь певний результат, але результату по факту не може бути. І є іншого ряду пропозицій, які насправді дуже рідко формуються, оскільки компанії на кшталт, як ми не зацікавлені просто напряму продавати себе, оскільки до нас звертаються клієнти, які вже чітко розуміють свої цілі, і під ці цілі ми прописуємо стратегію і намагаємося запропонувати, що можна реалізувати, тобто за їхні гроші пообіцяти їм якийсь конкретний результат. А таких прямих продаж з конкретним результатом, не знаючи, чого та чи інша компанія хоче, ніхто не робить, оскільки це якби вливання в саму ідею, в самий бізнес, і їх практично таких немає. Тому це не шахрайство якогось роду, це просто продажа певних сервісів, їхніх інструментів, які більшість компаній купує неграмотно, не розбираючись, за що конкретно вони платять кошти, просто акцентуючи свою увагу на якійсь дешевій ціні або легкій, здавалося б, пропозиції. Насправді, просування є ще також зараз в вигляді безкоштовних майстер-класів, так і платних майстер-класів, коли також якийсь відомий блогер, відома особистість, популярний, співак чи ще хтось, він просто продає свій курс. Це також дуже круто, ти можеш навчатися, не відходити ходячи від дому, ти просто відкриваєш онлайн-курси, ти просто проходиш це все, не відходячи від комп'ютера, від телефону. Тобто це також просування, яке, в принципі, може тобі допомогти розуміти, в яку ти ціль взагалі собі ставиш, куди тобі треба рухатись, в яку сторону. Тобто розвитку зараз дуже багато. Головне – бажання це робити, головне – розвиватися і не стояти на місці, тому що не виходить з першого разу, ні в кого не виходить, і в нас не виходить зараз блогерів, які зараз хоч ми і на якійсь певному рівні, кожна людина все хоче розвиватися далі. Тобто потрібно пробувати вставати на ту сходинку. Якщо падаєш, вставай і продовжуй йти. Тільки в такому випадку в тебе щось вийде. А от цікаво ще уточнити на рахунок шахрайства, дуже коротко, якщо можна, чого можна очікувати від шахраїв в Інстаграмі. Нерідко бувають публікації, історії про збір коштів, як це все можна перевіряти, вірити, не вірити, де людей в соціальних мережах можуть обманути, і як не піддатися на таку вудку. Знаєте, насправді найгірше, що може бути з шахрайства, коли тобі розіграш дають і ти просто не отримуєш продукт грошовий, підписників, це одне, це ти хоч розумієш, людина погана.
Ну, ще гірше, це коли дуже багато почали створювати, шахраї почали створювати сторінки і копіювати в когось документи, що там дитина хворіє, батько хворіє, мати хворіє. І це все, здається, публікується правдиво, документи, підписи, печаті, все є. Ти, ну, я людина дуже впечатлительна, на жаль, українською не пам'ятаю. Я починала публікувати це сторіс за сторісом, давайте допоможемо. Сама кошти кидала, і коли потім мені почали приходити скріни, що от ця людина просто зникла, це неправильна сторінка, після цього я почала повністю відхиляти такі повідомлення. У мене серце крається, коли я розумію, що гроші людина скидувала на благодійність, вона хотіла допомогти людині, а ці гроші пішли на просто якісь непотрібні потреби звичайної, здорової, якої є 2 руки, 2 ноги, голова, і ти можеш думати і, ну, заробити кошти в десятки тисяч разів більше. А ти просто обманула там чи обманув звичайну людину, яка хотіла зробити благодійність. Тому я публікую тільки перевірених людей в плані, якщо це через мою знайому сказали, от там, от знайома, от дитина, я можу там заїхати в лікарню подивитись, тільки в такому випадку я публікую. Як би мені потім не казали, що ти безжалісна, як ти можеш не опублікувати дитину, але мені потім так соромно, коли я кидала людей, а мені писали десятки людей, що от я скинула гроші, ти порекомендувала, а вони пішли просто шахраю в карман. Ось це найгірше. Олександра, а ще є якісь місця для шахраїв? Так, є місця для шахраїв, коли йде умисне украдання самих доступів до сторінок. Це теж стосується цих попередніх пропозицій, про які я говорила, коли продають певні послуги і говорять, для того, що ми підключили, потрібен там логін і пароль. А його, як правило, зовсім незнайомим людям не можна надсилати і без якихось підтверджень, договорів і так далі. Я в своїй співпраці зі всіма клієнтами я умисно заставляю підписувати договір співпраці про передачу доступів до сторінок через те, що і неможливість передачі аналогічних доступів комусь іншому, оскільки такі ситуації зачасто виникають і також через якесь неграмотне користування і розуміння того, що будь-який момент просто міняються доступи, до яких саме підв'язані сторінки, і не знаючи якихось додаткових аутентифікацій і так далі, користувач просто втрачає можливість повністю до своїх сторінок. Таких ситуацій зараз дуже часто багато, і просто застерігаю і пропоную бути обачними, не передавати просто нікому своїх доступів. Це дуже... Знаєте, доступ – це ще одне, ти хоч розумієш, що ти даєш логін і пароль. Самостійно від себе ти даєш цей логін і пароль. А зараз це дуже багато є взломщиків, які також просто там знайшли десь пошту чи ще щось, чи там номер телефону, як зазвичай зараз в нас акаунти там, по номеру телефону, вони починають ніби вгадувати твій пароль, і від цього тобі приходить повідомлення, чи там скидають тобі ссылку на телефон, типу зайди, в тебе там взламують щось, ти заходиш на ссылку, ти просто втрачаєш сторінку, просто за секунду, на роботку там 4 років, 5 років. Ніколи я не перехожу ні на жодну ссылку, ні жодних паролів я не даю, навіть якщо мені на телефон якісь цифри приходять і там дзвонять, а що тебе за цифри прийшли, там тільки що випадково скинув. Нікому нічого не можна давати. Зараз такий світ, що ти повинна довіряти собі і тільки собі, і там найближчим своїм рідним. У нас залишилось зовсім мало часу, я хотів ще уточнити на рахунок діток. От як би хотіла би, чи вберегти, чи не вберегти свою Міланку від блогеру, від блогерів. Ну, скажімо так, чого б не хотіла, щоб вона бачила, в Інстаграмі, взагалі в соціальних мережах, або чого б вона, що ви хотіли, щоб вона там бачила? Я скажу, що в мене дитина розвита не на свій вік, вона розуміє, що я роблю, і вона, головне, це все робити під настрій і не налаштовувати дитину, там, тобі зараз треба і все, бо я тобі сказала, такого виховання в нас немає, ми виховуємо дитину як особистість. Вона каже, мам, я хоч зараз хочу, щоб ти мене зняла, там, а зараз я не хочу. Вона розуміє, що в неї є сторінка. Дитині 2,5 роки, але вона знає, що в неї є своя сторінка. Я кажу, я зараз закину твою фотографію, тебе будуть лайкати, тобі будуть сердечки, коментувати, яка ти гарненька, що там в тебе гарного, як ти одягнена. Їй це подобається. І знаєте, я як мама-блогер, я скажу, що я тільки буду її підтримувати, підтримувати і ще раз підтримувати, тому що я нічого поганого в цьому не бачу. Mm-hmm. Так, в соцмережах можна знайти все. Від 18+,
до нуля, там мультики і все решта. Ти не зможеш вберегти дитину, якщо от там кажуть, давайте будемо соціальні мережі дітям дозволяти після 13 років. Ви думаєте, що дитина зайде в Ютуб і вона не знайде, що вона забажає? Чи вона не відкриє Google і не знайде те, що вона не повинна бачити в цей вік? Будь-яка соціальна мережа, будь-які сайти, вона знайде те, що не повинна бачити. У нас залишилось зовсім коротко часу. Хотів спитати Олександру, можете додати ще щось? Можу додати, що потрібно просто грамотно з маличку дітей вчити. І чи потрібно їм використовувати? Також потрібно використовувати соціальні мережі через те, що там вони вже мають свій якийсь певний простір для самореалізації. І окрім тих звиклих соціальних мереж, які ми зачасту самі використовуємо, там Instagram, Facebook, є багато інших програм, які паралельно допомагають їм розвиватися всебічно. От зараз популярності набирає серед дітей лайк. Вони самореалізовуються там по-іншому і мають можливість транслювати такі ж такі свої таланти і так далі. І ну, це тільки респект тим батькам, які підтримують, допомагають і не надихають, не забороняють, та, що найважливіше. Дякую вам, дякую нашим глядачам та радіослухачам. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про соцмережі і як себе там правильно вести. Бажаю всім гарного вечора та до зустрічі у наступній темі дня.